Усім привіт! В ефірі я, Іринка Плешкова, і програма «Дитинство геніїв. Україна свого осягне». Такі слова, що століття тому промовив відомий історик, письменник і громадський діяч України. Він безмежно любив рідний край, частину життя провів у Львові. І в цьому ж місті, на проспекті Шевченка, йому височіє пам'ятник. А від цього пам'ятника тягнеться затишна вуличка, до речі, теж названа на його честь. Здогадалися, про кого сьогодні говоритимемо? Так, це Михайло Грушевський. Михайло Грушевський, мабуть, народився з палкою любов'ю до України. І цією любов'ю було освячені всі його справи та вчинки. Доля визначила місію Грушевського – навчити кожного з нас пишатися тим, що ми – українці. Народився Грушевський 29 вересня 1866 року в містечку Холм. Сьогодні це територія Польщі. Його батько Сергій Федорович Грушевський працював вчителем, директором народних шкіл. Мати Елофіра Захарівна походила із сім'ї священнослужителів. Михайло був дуже розумним хлопчиком. Здобувши домашню початкову освіту, його зарахували відразу до 3-го класу гімназії. Він завжди був одним з кращих учнів. Ще з дитинства Грушевський дуже любив читати. Під час навчання у гімназії хлопець пише перші оповідання, які надсилає до України відомому письменникові Івану Нечую Левицькому. Саме Нечуй Левицький і допоміг маленькому Михайлику публікувати твори «Бехаль-Джугур» та «Бідна дівчина». Закінчивши гімназію, Михайло вступив до університету Святого Володимира в Києві на історико-філософський факультет. Університет був тоді в занепаді. Українська мова заборонена, студенти не мали майже жодних прав. Молодий Грушевський, який так мріяв там вчитися, був дуже розчарований. Тоді він постановив собі завдання – зробити усе, щоб батьківщина процвітала, іти проти всіх заборон і працювати тільки для України. Під час навчання в університеті Михайло Грушевський написав чимало історичних книг. За одну з них навіть отримав золоту медаль та стипендію. Потім працював в архівах Москви і Варшави. За кілька років із молодого студента Грушевський став визначним ученим-істориком. Згодом Грушевському запропонували викладати історію у Львівському університеті. 12 жовтня 1894 року Михайло Сергійович привів першу вступну лекцію. Його раду зустріли не тільки студенти. Великий університетський зал ледве помістив всю публіку, яка прийшла послухати Грушевського. Лекція завершилася гучними оплесками. З того часу Грушевський цілих 20 років викладав історію України в залах університету. Українська молодь вперше могла почути наукові лекції, на яких учений професор детально пояснював минуле рідної землі. Та тільки викладання в університеті Грушевському було замало. Він приєднався до наукового товариства імені Тараса Шевченка. І за кілька років Михайла Сергійовича обрали головою товариства. Протягом 1897-98 років Михайло Грушевський пише перший том своєї найвідомішої праці «Історія України-Русі». Для розвитку української літератури Грушевський разом з Іваном Франком заснував і видав літературно-науковий вісник. Був одним з організаторів Української видавничої спілки, а ще відкрив в місті Коломия вчительську семінарію за власні кошти. У 1917 році Україну чекали зміни. Нашій батьківщині випав шанс
стати самостійною і незалежною. На вулицях з'явилися блакитно-жовті прапори. Саме тоді заснували Українську Центральну Раду. Головою одразу ж вибрали Михайла Грушевського. Бо хто ж інший міг і мав право стати на чолі України, як не він, той, хто найбільше знав і зробив для батьківщини. До речі, тоді Михайла Грушевського обрали першим президентом України. Тільки недовго встояла Україна незалежною. Труднощі знову чекали на неї. Багато випробувань було й на шляху Грушевського. Заслання, слава і успіх, невдачі і падіння. Але ми завжди пам'ятаємо його як вільного сина України. Письменника, благодійника, громадського діяча. Він писав і творив нашу історію. Він геній, який вів Україну до омріяної свободи. Що ж, а на сьогодні у мене все. Дивіться програму «Дитинство геніїв» і дізнавайтесь усе про відомих талановитих. В ефірі була я, Іринка Плешкова. Па-па!